Розкажіть нам, будь ласка, про ситуацію в цілому на лінії фронту. От які ризики, умовно кажучи, оточення Авдіївки? Так, я поясню, чому я ставлю це питання, тому що от напередодні, 26 жовтня, представник Білого Дому Джон Кірбі на брифінгу в Білому Домі, він застеріг, що Росія, ймовірно, продовжить спробу наступу в районі Авдіївки і може, цитую, от досягти певних тактичних успіхів. От ваша думка з цього приводу, виходячи з ситуації, яка складається на лінії фронту? Ну, вона не тільки продовжить, мається на увазі Мостання, вона й продовжує штурмові дії, вони намагаються заходити з півдня і з півночі, де наражаються на жорстку протидію наших сил оборони. І якби не титанічна робота наших бригад, які зараз обороняють Авдіївку та окремих підрозділів, які нищать Мостаню, то я думаю, можливо, їм ці плани і вдавалися, чи вдалися. А так, завдяки обороні, завдяки жорсткій зустрічі ворога, ці плани поки що не реалізовуються. І я впевнений, в подальшому не реалізуються, якщо буде продовжуватись планова і дієва оборона, ту, яку зараз ми і проводимо. Єдине, в чому є перевага у ворога, це, звичайно, у кількості живої сили, у кількості техніки, величезна кількість авіаударів. І саме на це намагається москальня спиратися і десь в чомусь нас, так би мовити, схиляти до певних тактичних відходів, які в загальному не дають ніяких переваг для Росії. Але те, що сказав пан Кірбі, воно, звичайно, має сенс в тому значенню, що все залежить від тих ресурсів, які буде Кремль кидати на цей напрямок. Якщо вони тут акумулюють резервів ще десяток бригад, то ви розумієте, що ситуація з критичною перейде в надзвичайно критичну. Тобто все буде залежати від кількості резервів, які закине сюди Москва. Ну от, до речі, стосовно тих таких резервів, що ви зараз спостерігаєте? А чи є в них людський ресурс? Бо от знову повертаючись до слів того таки Кірбі, про який ми зараз говоримо, він в цьому ж виступі сказав, от зацитую, що вони мають інформацію, що російські військові фактично страчували солдатів, які відмовляються виконувати накази, і що російські командири погрожують розстрілювати цілі підрозділи, якщо ті намагатимуться відступити під вогнем української артилерії. От чи варто тут сподіватися на якісь позитивні зміни для нас от в цьому ключі? Ну, я не і так бачу позитив. Один одного вони розстрілюють, хай розстрілюють. Це для мене позитив. Москальня сама себе знищує. Це для мене супер позитив. Єдине, що це показує діяльність їхніх командирів, як командирів, вони не тільки там розстрілюють за відмову йти в наступ, але вони є інформація така, що вони завалюють танкістами йшли в атаку. Тому ця інформація, вона не є нова. Завалені люки танкістам, розстріляні бойці, які не йдуть в атаку. Ця інформація діє, і вони так роблять протягом всієї повномасштабної війни. Тому інформація пана Кірбі не є якоюсь новою. А щодо резерву, як на мене, і ми спостерігаємо величезну кількість резерву, розуміємо, що це політичне рішення закупити Авдіївку, тому що резерви перекидаються з інших ділянок фронту, з глибинки, вони проходять місяць-два навчання і їх кидають в атаку. Що це може, до чого це може призвести? Поки що це призводить тільки до їхньої загибелі та розширення сірих зон, як їм, так і нам. Ці сірі зони, в принципі, ніякого в тактичному плані поки що ніякої ролі не грають.